Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І що я вам скажу? Немає нічого солодшого за монополію. Нехай невеличку, але обов'язково законодавчо і адміністративно закріплену. Мені інколи навіть здається, що люди, які організовують собі подібні монопольки, вони це навіть не стільки заради грошей. Це, скоріше, щось психологічне, якісь приховані внутрішні бажання. Майже не сумніваюся, що обираючи між маленькою, але монополією, і великим, але конкурентним бізнесом, вони оберуть. Про що я, власне? У 2011 році Кабмін ще Азарова створив передумови для виникнення освітньої монополії у вузькій, але важливій галузі. У 2014 році після революції цю ідею розвили, і в результаті атестати усіх професійних архітекторів стали залежати від однієї компанії. Схема там проста, як хрущовка. Раз на 5 років усі архітектори мають пройти, дякуючи Азарову, курси підвищення кваліфікації. Фактично ознайомитись із законодавчими нововведеннями, які кожен практикуючий архітектор і так відстежує, але ці курси дуже важливі. По-перше, не пройшов курси – втратив атестат. По-друге, вони платні. І по-третє, пройти їх можна лише в одному місці. А далі Надія Бурдєй. Маріїнський палац. Архітектор Франческо Растреллі. П'ятизірковий готель «Хілтон». Архітектор Джон Сіферт. Будинок з химерами. Архітектор Владислав Городецький. Звичайна багатоповерхівка. Архітектор Олег Мельник. Будинок-коробка чи пам'ятка архітектури, офіс чи готель – за кожним з них стоїть архітектор. Ми ж цей будинок як зробили, ми почали в інтернеті викладати такий щоденник будівництва. І дуже багато людей цікавилися. Там ця тема вона зібрала десь 1,5 мільйони, здається, ще 2 мільйони переглядів. Олег Гречух. Архітектор. Розповідає, з чого, власне, і починається кожен будинок. Це було зроблено для того, щоб показувати про те, про що я говорю, що там несуча стіна є, що вона от по центру, от вона тут склеєна так, щоб видно було в макеті. Щоб стати архітектором, потрібно подолати довгий шлях. Профільна освіта у навчальному закладі, тривале стажування, 3 роки практики. І лише тоді архітектор має право нарешті пройти спеціальну атестацію, здати екзамени і отримати сертифікат. Право на приватну практику. Проекти авторів без сертифікату Державна архітектурна інспекція навіть не розглядає. Якщо архітектор 6 років відучився, підтвердив там своїх 5 об'єктів збудованих, не знаю, там рекомендації приніс, там виконав всі умови, пройшов атестаційну комісію, здав екзамени, ну що ще потрібно, скільки ще треба раз підтверджувати свою кваліфікацію. Але сертифікат, який здобувають 8 років, діє лише 5. Після 5 років практики архітекторів змушують пройти курси підвищення кваліфікації. Фактично, декілька занять з нововведень у будівельному законодавстві. Адаптація відповідно до змін в нормативах, законодавстві і таке інше, то те, що самому архітектору, він завантажена людина, він дуже часто щось десь мимо проскочило, тому це дуже потрібно. Архітектори до користі від подібних занять ставляться скептично, але якщо не прослухати законодавчий тренінг, сертифікат анулюють. Попит на підвищення кваліфікації, який прописаний в законі, тобто це не є ринкова потреба архітектора. Я просто запитав, а колеги деякі кажуть, ми заплатимо, нам не проблема, хай нам ще ту справку випишуть. Хочеш не хочеш, а пройти курси з підвищення кваліфікації треба. Інакше сертифікат визнають недійсним і позбавлять роботи. Але куди йти? Самоосвітою займатися не варіант. Логічно було піти до будь-якого вищого навчального закладу, але туди не можна. На обов'язковому навчанні для всіх архітекторів країни створили монополію і відправляють усіх
в одну приватну фірму. Мені надали такі два документи, поки що заяву. Другий екземпляр, ще одна заява, вже на ім'я директора товариства з обмеженою відповідальністю Навчально-експертний центр НСАУ. Дія сертифікату Олега Гречухи закінчиться за 2 місяці. У спілці архітекторів його безальтернативно направили до своєї компанії. Коли я проходив атестацію для того, щоб отримати сертифікат, він також проводився в цьому самому товаристві з обмеженою відповідальністю. Тобто ця схема не сьогодні придумана і не вчора, а як мінімум 6 чи 7 років вона вже існує. Тобто вже тоді сертифікат видавав? Так. Це саме ця організація видавала. Тобто тут навіть не було такої мови про те, що там альтернатива чи пошуки. Схему заснували ще у 2011 році. Кабмін Азарова вирішив, що атестувати архітекторів, інженерів та проєктантів має комісія Міністерства регіонального розвитку і будівництва. Мінрегіон передав ці повноваження 4 громадським організаціям. Організації направили усіх до своїх приватних фірм. То есть идет прямое вынуждение людей безальтернативно нести деньги туда, куда им сказали. Заплати за сертифікат, ти можеш спокійно працювати аж 5 років. Але потім доведеться все одно іще платити. Кожні 5 років архітектори змушені проходити курси підвищення кваліфікації. І зробити це можна тільки в одній приватній фірмі. Приватна компанія – це суто технічна компанія, через яку ми фінансові питання вирішуємо і таке інше. Давайте закінчимо це питання. Деякі архітектори спробували пройти курс підвищення кваліфікації у архітектурних вищих навчальних закладах. Повищення кваліфікації – це є освітня діяльність. Хто у нас здійснює освітню діяльність? Учебне заведення. Обратились в учебне заведення. Строительная академія сказала, да, у нас є ліцензія. От тільки довідки з вишів у асоціації визнали недійсними. Хоча фірма-монополіст самої асоціації орендує аудиторію вишу. Запрошує тих самих викладачів вишу, от тільки цінник написали власний. Академия, там курсы у нас было 10 рабочих дней, то есть программа 72 часа. Звонит мне коллега, говорит, Сергей Анатольевич, в том же кабинете, те же профессора, только, говорит, 3 дня отчитали, говорит, получила бумагу. Результат монополії – курс втричі коротший, але в 5-ро дорожчий. То есть академия берет 2000, в ассоциации это стоит 9800. Чи могли б ці самі виші самі проводити навчання? Звісно, могли б. Президент спілки архітекторів України Володимир Гусаков не приховує. Єдине, що не дозволяє університетам проводити курси – це сама спілка архітекторів. Вищі навчальні заклади, вони мають факультети підвищення кваліфікації. Як правило, це КНУБА, скажімо, там Харківський інститут, Дніпропетровський, Одеський, Львівська політехніка. Значить, вони мають ліцензії, але вони можуть проводити це, якщо ми надамо їм таке право, якщо вони будуть працювати по нашим програмам. А ви надали на сьогодні таке право їм? Поки що нікому, тому що кількість архітекторів, які подовжують, вона ще недостатньо велика, щоб можна було, так сказати, розповідати. По суті, сьогодні у вас є монополія, я так правильно розумію? Десь так. Президент спілки архітекторів не бачить проблеми у тому, що всі архітектори країни мають заплатити його приватній компанії. Якщо людина хоче піти підвищити кваліфікацію у вищому навчальному закладі? Ну, поки що ми проводимо. Ми вважаємо, що на цьому етапі більш нам ніхто не потрібен. Ми справляємося самі. Це монополія. Ви створили монополію. У архітекторів немає вибору, по суті. А навіщо тут вибір? Загалом підвищення кваліфікації мають пройти понад 29 тисяч архітекторів, інженерів, проєктувальників та експертів. Кожен з них сплатить до 10 тисяч гривень. Загалом за 5 років зберуть понад 200 мільйонів. Дійсно, навіщо тут вибір? Схема работает, она очень денежная. Вы представляете, там плановая экономика. Как говорят, пятая часть аттестованных лиц должна каждый год проходить обучение. Это уже в планы забито, и кто-то это деньги посчитал. Після численних звернень від архітекторів цю проблему помітило і міністерство. Нині тут обіцяють зруйнувати монополію.
У нас вопрос возникает, что нет альтернативы. Поэтому мы сегодня вот эту систему хотим поменять. Первое, я вам чуть-чуть больше раньше времени выдаю секреты, что регистрационную функцию, чтобы перенести обратно в министерство и дать возможность, чтобы не одна эксклюзивная организация, а чтобы это был рынок и чтобы была конкуренция. Та поки заступник міністра розповідав нам про плани на майбутнє, конкуренцію та ринок в цей же день і в цьому ж приміщенні, спілка розповідала архітектору, до якої приватної фірми треба нести гроші за курси.